Щороку 27 серпня в Україні відзначають День сала. Свято було започатковано не так давно, у 2015 році, з метою привернення уваги до традиційної кухні і національних продуктів. Сьогодні наша солонина відома у всьому світі. Закарпатський край – місце, де сало по-особливому цінують. Тут є свої автентичні рецепти приготування солонини та цікава культура її вживання. Ми не уявляємо своє життя без сала. Тобто солонина у нас – це нарізана, наприклад, літом солонина, хліб, шкварки, до нього парадичка і все. Більше нічого вам не треба. Тобто це класичний перекус Закарпаття. Ми живемо в унікальному краї, в Закарпатті, нам нічого не треба придумовувати. На Закарпатті настільки багата культура їжі, що ми просто маємо піти в умовний напрямок, якийсь там Хуський, Рахівський або Перечинський, і в цих різних регіонах Закарпаття будуть різні види сала і різні технології приготування сала. Нам брати треба їх, досліджувати, підкручувати на свій смак, і от звідси получаються такі продукти. Вживати тваринний жир у їжу у світі почали дуже давно, але лише в Україні була винайдена рецептура перетворення жиру в шматки. Так сало стало культовою стравою та частиною національної історії. Смачна солонина – це справжнє мистецтво, де поєднується наполеглива праця, ґрунтовний досвід предків і таємниці народної кухні. Сало, в принципі, воно є невід'ємною частиною як закарпатської, так і української культури гастро. Я думаю, що без сала вже би українська гастрономія, вона б не існувала, в принципі. Дивіться, також закарпатська гастрономія, вона ніяк не обходиться без сала. Закарпатські люди, вони вже, в кожній родині є, чи колись робили сало, в принципі, з давніх давен. Найпопулярніше види на Закарпатті – це є копчене сало. Коптиться, в принципі, сало на Закарпатті зазвичай на фруктових деревах. Тут такі як вишня, черешня, щось такого плану. А взагалі сала є видів дуже багато. Одним з популярних видів сала – це є підчеревок. Воно йде як з такою прослойкою. Традиційне солене сало, воно, в принципі, йде як саме корисне для організму, для людини. Якщо споживати там в нормі 20-30 грам в день, то сало воно є дуже корисне. Воно допомагає вивести шкідливий холестерин у людини. І далі вже є традиційні такі сала, як сало з червоною паприкою, з чорною паприкою. Це вже на любителів сала можна, я думаю, дуже багато придумати. Є сало домашнє і є сало фермерське. Домашнє сало, воно в основному коптиться, йде на копчення. Фермерське сало, воно використовується на такі продукти, як грудинка, тому що в ньому є багато м'яса. В домашніх свинях закарпатських, воно в основному сало йде товсте, от воно копчене, а фермерське, воно йде більш м'ясне. Дієтологи вважають, що любов до сала пояснює довголіття української нації. У складі цього продукту є вітаміни А, Е, Д, Ф, мікроелемент селен. Одна з найбільш цінних складових – арахідонова кислота, яка стимулює роботу головного мозку та серцевого м'язу, покращує роботу нирок, виводить з крові зайві холестеринові згустки. Підтверджують любов до солонини і місцеві жителі. Цікаво, що особливо прихильні до сала – чоловіки. Я обожнюю сало. Якби не сало, я б взагалі не харчувався. А якщо приходять гості в Закарпатті, обов'язково повинно бути на столі сало. Для того, щоб закусити, воно дуже смачне, посолити. Я не знаю, що про сало ще можна сказати. Всі повинні знати, що сало потрібно просто любити. Це ж національне блюдо, як його не любить. Навірно, сало всі люблять, крім діток. Діти не дуже люблять, а? Сало. Дуже смачна страва, національна наша гордість. От мій батько, оце він салолюб страшенний, прям та і мій дідусь. В мене якось воно трошки не туди пішло, але я можу їсти, якщо там є м'ясо, це прекрасно. Сало є невід'ємною частинкою, коли борщик, сало, чесничок, це от тоді можна смакувати. Я пишаюсь тим, що про сало знають, українське сало знають у всьому світі. День сала – гарний привід поговорити про унікальний національний продукт. Хоча, що про нього говорити, салом треба смакувати. Тож, любіть українське і популяризуйте нашу кухню у світі. Смачного!